Шановні сміляни, вітаю вас з Різдвом Христовим. Хай у ці дні відчуття єдиної родини і домівки огортає вас, де б ви не були географічно. Також хочу теплі слова привітань сказати нашим тимчасовим гостям міста. Вас у нашій громаді нині велика когорта. Прагнемо, щоб вам було затишно, спокійно, комфортно. Підходить до завершення найкоротший рік у житті українців. Не встиг він розпочатись, як на нашу землю прийшла війна. Ми живемо тепер в іншому вимірі. Але все ж бажаю, щоб у дні різдвяно-новорічних свят у ваше життя прийшло щось світле і добре. Підтримуємо один одного, гуртуємось. Хай надія на перемогу, світла над темрявою, яку нам щороку приносить Різдво Ісуса Христа, підтримає і дасть нам сил. Від щирого серця бажаю, щоб збулися в новому році всі добрі сподівання і світлі мрії. Просимо Бога про перемогу та віримо в наші мужні і стійкі сили оборони України. З Різдвом Христовим, з Новим роком! Дякуємо нашим захисникам, що ми можемо вітати з цими святами на мирній землі.